Вони залишили свої домівки, зібравши найнеобхідніші речі, і цілими сім'ями у товарних вагонах поїхали за тисячі кілометрів від дому. 8 вересня вшановують 75-ту річницю від початку депортації українців з території Польщі. За словами героя нашого сюжету Андрія Тимчака, 340 родин лемків та бойків у 1951 році оселились на Донеччині у селах Званівка, Роздолівка та Верхньокам'янське Бахмутського району. Напередодні Дня пам'яті жертв примусового переселення наші журналісти завітали до лемківських родин, щоб розповісти нам про їхнє життя та побут на Донбасі. У селі Званівка Бахмутського району живуть нащадки переселенців з Карпат, які називають себе лемками та бойками. Одна із них, 76-річна Марія Легуцька, переїхала на Донеччину, коли їй було 7 років. Її родину із Самбірського району Львівщини депортували у 1951 році. Пакували, були дерев'яні ті постелі, ну, кроваті, чи як сказати, постелі, теж укладали, і корову з собою везли в одному же ж тому ешелоні. А везли нас з товарняком на банди, що туди привезли, а тоді бричкою, волами, бо коней і не було в колгоспі. Перевезли, топили перекоти полем, всяке було, хата була, мазали, орали чорнозьом і ліпили ту хату, і воно так сохло, всього було. Люди брали з собою лише найнеобхідніше, найцінніше, каже Марія Легуцька. Родина Марії перевезла ось ці ікони, яким понад два століття. Оце везли з Западної, ці ікони батьки везли, а сюди поставила, обірвався віночок. Будинки, які будували у Званівці лемки та бойки, каже Марія Легуцька, відрізнялися від тих, які мали місцеві жителі. Вони були цегляні і більші. Сьогодні біля цих хат українські прапори. Розмовляють у Званівці українською. Місцеве подружжя Андрія та Юлії Тимчаків створили у селі Лемко-центр. Молодіжний простір, де популяризують українську культуру та традиції. Лемко-фест, Лемко-центр, ми просто розкручуємо ці поняття. Ми розуміємо, що всі ми українці і головне себе відчувати господарем на своїй землі. Але ось, наприклад, наша громада Званівська, вона вибрала цей статус саме завдяки тому, що тут проживають лемки і бойки. Родину Андрія переселили зі Львівщини у Званівку у 1951 році. Сам він народився на Донеччині, але, каже, лемківські традиції береже. Одна із них – це різдвяний вертеп. Це фотографія, мабуть, має ззаді. 64-й рік. А це 64-й рік. А це вже вони зібралися в 89-му році. У 2000-х роках Андрій та Юля створили Званівці свій авторський вертеп. І з 2011 року почали із ним їздити по області. Село Звановка Артемівського району. По селу ходять отакі бригади. А що це ви нарядили? Що це таке у вас? Вертеп. А що це таке вертеп? Ану розкажіть нам. Це театральна сценка, яка приносить людям добро. Да? Коротко і ясно. Ми вибрали такі категорії дітей, яким, ну, в принципі, ну, їм неможливо взагалі побачити вертепи. Це інтернати, будинок маляти, там якісь такі спецшколи. От ми до тих дітей спеціально готували вертепи. Подружжя Тимчаків виховує трьох дітей. Змалку, каже Андрій, привчає до того, що вони – українці з лемківським корінням. 10-річний Артур розповідає про свою мрію. Я знаю, що хочу більше всього в житті, щоб ми нарешті перестали воювати і щоб нарешті почався мир. Щоб хитрий ворог, який чаїться десь в кустах, перестав посилати на нас свої армії і віддав наші землі нам. 8 вересня до річниці депортації у селі Роздолівка Бахмутського району відбудеться Лемко-фест. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.